Сумісна фабрика «Зоря Дніпропетровська» прийме на постійну роботу експедиторів, працівників складу, вантажників, прибиральниць, підбиральників готової продукції, конкурентна заробітна плата, доставка службовим транспортом. Телефон на екрані. Завод «Трансмаш» запрошує на постійну роботу електрогазозварника «Токаря». Пропонує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, гідні умови праці. Телефонуйте 790-98-70. Сервісна компанія «Украсист» чекає в команду грамотних і комунікабельних фахівців, які хочуть допомагати людям. Гідна зарплата, кар'єрне зростання, гнучкий графік. Дзвони, «Украсист» чекає на тебе. М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців на виробництво з виготовлення ковбасних виробів, а також продавців, експедиторів, вантажників-комплектувальників, прибиральниць. Безкоштовне харчування, соцпакет, гнучкий графік роботи. Охоронне підприємство запрошує на роботу співробітників. Позмінний графік, вахти, гідні умови праці, своєчасна заробітна плата, повний соцпакет. Телефонуйте 067 610 29 87. Підприємству з виробництва вологих серветок «Акама» терміново потрібні оператор-наладчик, пакувальники, комірник, вантажник. Офіційне працевлаштування, своєчасна заробітна плата, соцпакет, телефон на екрані. Стабільній європейській компанії потрібні водії категорії «С» є з досвідом роботи, відрядження до Європи, офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата. Телефонуйте 063 461 53 40. Для будівництва та капремонту автодоріг підприємство запрошує майстрів та виконробів, грейдериста, каткістів, машиніста, асфальтоукладача, дорожних робітників з досвідом роботи, офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет. Дніпропетровський стрілочний завод запрошує на роботу кваліфікованих слюсарів-складальників, операторів верстатів з ПК, фрезерувальників, ковалів-штампувальників, свердлувальників, стругальників. Приєднуйся до дружної команди професіоналів. Компанія «Транслогістик» запрошує на роботу автослюсарів вантажівок, шиномонтажників, медичну сестру з випуску. Телефонуйте 050 370 630. Кондитерська фабрика «Квітень» запрошує на постійну роботу головного технолога, головного енергетика, менеджера з постачання, електромонтера, механіка-налагоджувальника, водіїв, експедитора, кондитерів та багато інших професій. Сайт квітень.com. ДТС – інтернет Дніпропетровська. Кабелі – 100% оптоволокно. Проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС – інтернет нашого міста.